20 листопада у загальноосвітній школі номер 2 стартував 21-денний всеукраїнський спортивний челендж для дітей та молоді. Разом з чернігівськими спортсменами школярі виконали перші вправи марафону. Запропонували цю активність учні 7-го Б-класу. Це ініціатива нашого класу. Класний керівник запропонував, ми погодились, довго сперечались, куди ми будемо викладувати відео, взагалі, що ми будемо робити. І дійшли до такого міння, що треба це зробити, і це робити якраз 21 день. Оксана Коваленко, класний керівник 7-го Б-класу, розповіла, що у час пандемії та дистанційного навчання школярам не вистачає фізичної активності. Спочатку марафон планували провести лише для своїх учнів. Проте досить швидко до спортивного челенджу приєдналися інші школи як Чернігова, так і всієї України. Ми подумали, що в принципі було б кльово зробити комплекс, цікавий комплекс справ для дівчаток і для хлопців, який вони повторювали день за днем. Чому 21 день? Тому що вважають психологи, що якщо людина повторює якусь дію 21 день, то це становиться звичкою. Тому ми запропонували такий 21-денний марафон. За допомогою звернулись до наших крутих олімпійців чернігівських. Механізм марафону досить простий. Протягом 21 дня учасники зніматимуть відео, де виконуватимуть спеціальний комплекс 3 спортивних вправ. Після чого відео треба розмістити у соціальних мережах зі спеціальним хештегом. Програму вправ для марафону розробила чернігівська легкоатлетка Ольга Бібік. Ці вправи дуже мобільні, їх можна робити де завгодно. Вони не потребують якихось значних умов, так сказати. Тому ці 3 вправи, вони прості, але вони на всі групи мишць. Вони на верхній плечовий пояс, вони на ножки, вони на все. Тому я вважаю, що це дуже ефективно, як для дівчаток, так і для хлопчиків. Після виконання фізичних вправ усі учасники марафону отримали сувеніри від Національного олімпійського комітету. Підтримали марафонців і представники міської влади. Начальник управління сім'ї, молоді та спорту Андрій Дереземля підкреслив важливість подібних заходів у час пандемії. Всі підтримують такі заходи, тому що це дійсно пропаганда здорового способу життя, це залучення якомога більше дітей, особливо, ще раз повторюсь, в умовах пандемії, коли рух обмежений, коли багато спортивних закладів також вимушені дотримуватись правил адаптивного карантину, також працюють з обмеженнями. На вихідних днях взагалі не працює заклади спортивної направленості. Тому дуже чудово. Начальник управління освіти Василь Білогура переконаний, що подібні заходи заохочують дітей до активного способу життя, а фізична активність корисна у будь-якому віці. Челендж, який присвячений 30-річчю Національного олімпійського комітету України, позитивно сприймається освітянами, дуже активно і класно, що ця ініціатива підтримана дітьми і фактично їхня є ідея. Я переконаний в тому, що вона набуде популярності в країні. 5 шкіл з найактивнішими учасниками челенджу, які переможуть, не тільки отримують спортивний інвентар для свого навчального закладу, а й поїдуть до Києва на зустріч з олімпійцями. Переможців визначатимуть з 12 по 18 грудня, а поки усіх учасників чекають фізичні вправи та наполеглива праця.